Ти коли-небудь після розмови прокручував її в голові? А навіщо я це сказав? Може, це прозвучало дивно? А що він тепер про мене думає? Іноді одна маленька фраза іншої людини може залишитися в нашій голові годинами. Чому так відбувається? Тому що для нас важливо відчувати, що нас приймають, і мозок постійно намагається зрозуміти, я все ще свій серед інших. Але є одна проблема. Ми часто думаємо, що інші люди приділяють нам набагато більше уваги, ніж вони насправді це роблять. Ти можеш цілий вечір думати про свою незручну фразу, а інша людина вже через 10 хвилин її забула. Тому наступного разу, коли почнеш думати, що вони про мене подумають, запитай себе, а чому їхня думка про мене зараз важливіша за мою власну? Можливо, тобі не потрібно подобатися всім, можливо, достатньо бути собою.